сказала, що ми хотіли, щоб поруч з вами в цей день, який складний і важливий, були люди з великою душею і щирим серцем. От саме такою є Ада Миколаївна. Браво, браво! Велике щастя поряд бути. Знаєте, у актерів різні такі форми спілкування. Наша звична така, коли тут сцена, все світло сюди, і тут не видно, що. А коли так зустрічаєшся, а мені так, чи повезло, чи не повезло, чи вже не знаю, так на роду написано. Вам що тут з плечі? Так, так. То я з 23 років оце зустрічаюся. У мене якась одна з перших зустрічей була. Я в 23 роки одержала звання заслужена артистка. Таке так не бувало, я багато працювала зразу в інституті. І мене запросили до університету. Ну, я думаю, до університету я прийду, там мої студенти всі живе. А це була професура. Ото я вийшла, а вони сидять. Що ж їм казати? Ми почали їм казати про своє дитинство, про своїх батьків, про все-все. І про свої страхи перед опануванням професії. І їм було цікаво. Тобто мені здається, що коли люди один з одним відверто говорять про своє, свою історію, своє світосприйняття, то це не буває зовсім не цікаво. І через те я вже маю таке нахабство виходити до вас в такий час, коли начебто і розмови не потрібні. Коли наше навчання яскравіше і багатослівніше, ніж те, що ми говоримо. Я вам не чужа по стражданням. Я поховала сина. Він 50 років мені життя свого віддав. І хвороба, страшна хвороба через Чорнобиль, його в мене забрали. У мене на війні служить онук, зять і ще один зять. Той вже прямо там, на передовій. Вони мають нагороди військові, але це не приносить радості.